Міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького може відновити свою діяльність як гуманітарний коридор. Про це напередодні заявив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Чи це можливо, говоримо далі. Долучаємо до розмови Юрія Ігната, це речник повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас. Так, доброго дня, вітаю. Отже, скажіть, будь ласка, чи можливо, чи відкрити Львівський аеропорт для гуманітарних, як гуманітарний коридор, чи будь-який інший? Ну, це не до мене запитання. Дії уряду я не можу коментувати. Якщо буде якесь рішення подібне прийнято, ну, хоча насправді дещо дивно в даних умовах обстановки, як це буде працювати, тому що ми знаємо, що у нас є багато аеродромів, аеропортів, зокрема, аеродром, це зрозуміло, що це злітно-посадкова смуга, інфраструктура, яка дає можливість приймати так літаки різних типів. Для кожного літака потрібно відповідно злітно-посадкову смугу, ну і відповідно супутнє обладнання, яке його буде там заправляти, обслуговувати і так далі. Ну, аеродроми це вже власне інфраструктура, раніше аеропорти, де можуть здійснюватись перельоти цивільних суден, як вантажні, так і пасажирські. Я не знаю, яка там, що там за заява, власне, я бачу, що вона вже не вперше появляється в інформаційному просторі. Ну, але треба розуміти, яка є безпека чи небезпека від того, от, що з точки зору небезпеки, тому що за це про це ви точно знаєте. Угу. Ну, скажіть, не як давно по Львову прилітали там шахеди чи крилаті ракети? Чи по Тернополю, чи по Хмельницьку? Я думаю, тут відповідь у цьому, мабуть, так. Якщо противник буде розуміти, що в Україні є функціонуючий аеродром, так, вони будуть вбачати в ньому ціль потенційну, яка може там доставляти озброєння західне і так далі. Тому аеродром дуже потрібен. Аеродроми у нас сьогодні використовуються фактично всі, що є в державі. Використовуються. Але використовуються виключно військовими для наших дій відповідних в захисті нашої держави, а також для атак ворога. Зрозуміло, що десятки аеродромів, де зараз зосереджена наша військова авіація, яка фактично щодня б'є окупанта, от і сьогодні, зокрема, і вчора, і так далі, вже було завдано ударів, потужних ударів. Ворог не раз завдає ударів, до речі, по військових аеродромах. Зокрема, ми бачили аеродром Кропивницький буквально минулого тижня, а ще перед цим аеродром Стара Костянтинів. Хмельниччина. Ворог буде... Так, Хмельниччина, так. Вони будуть бити туди, і тому питання аеродромів, воно важливе. Зрозуміло, що хочеться мати повітряне сполучення, зокрема, з нашими партнерами. Ну, але треба його чимось захищати. Зрозуміло, що системи Петріот, які можуть захистити від балістики, системи Айрісті, Насамс, які ми сьогодні отримуємо від партнерів, вони не є в достатній кількості сьогодні в державі. А захищати нам є що? Ви бачите події, які зараз всі весь світ обговорюється, критичні об'єкти критичної інфраструктури, гідротехнічні споруди, яких так. У нас є в Україні. Це що може призвести до таких от наслідків, як маємо на Херсонщині. Ну, взагалі, з Каховським басейном. Ось таким чином говорити про те, що аеродроми потрібні можна, але потрібно забезпечувати, по-перше, їх захист потужний. Ну і стосовно яке рішення, я не можу коментувати, не маю такої інформації. Але якщо із гарних новин, які дійсно можуть бути вже після нашої перемоги, то усі наші, мабуть, летовища, які є по всій території країни, які будуть розвиватися, обов'язково будуть використовуватися для внутрішніх перевезень. Україна в нас дуже велика держава. І знаєте, хтось з Луганської області ніколи не був у Львові там чи навпаки. Ну, по Україні дуже багато людей не виїжджають за межі свого населеного пункту, ну чи області маємо на увазі. А в подальшому аеродроми і військові, і цивільні можуть використовуватись як у всьому світі, як аеродроми спільного використання. До речі, Бориспіль так працює і так далі. І тоді, коли з'явиться можливість нам і економіку, і туризм розвивати, коли будуть от, власне такі речі проведені. Обов'язково це буде, треба лише перемогти. Так і буде. Пане Юрію, ви обмовилися дуже, от буквально згадали про останні досягнення повітряних сил, Збройних сил України. Ану, розкажіть про них, будь ласка. Про досягнення? Так, ну, от ви сказали, що є успіхи певні. От буквально вчора ви казали, от щось при... От, ну, просто... Є. Так. Ну,
ворог поки що, власне, масований ракетний удар завдав. Це у нас було 6 червня, де 35-35 ракет було знищено. Крилаті ракети запущені з Каспію. Ворог продовжує застосовувати вже так поодиноко і шахеди. Вчора ввечері було знищено, вже ближче до ночі знищено два шахеда ударних безпілотника іранського виробництва. Також запускають вони ланцети. Ланцети теж знищують. Ну, інколи ланцети можуть і влучати в цілі. Тому тут безпілотна авіація тут безумовно буде розвиватися в подальшому ще більше і з нашого боку, і з їхнього. Тому треба до цього бути готовим і робити як самим безпілотники розвивати, так і засоби протидії до них. На даний момент противник близько 20 літаків тримає в повітряному просторі, завдають вони ударів і ракетами класу повітря-поверхня, ну, а також керовані авіабомби. Вони нікуди не зникли, вони будуть і надалі це робити. Те, що вони там не надто точні і летять хаотично, це одне, але все ж таки вони інколи влучають і, на жаль, влучають в об'єкти цивільні, в житлові будинки. Тому нам треба прискорюватися із допомогою. Нещодавно було і президентом оголошено, що про потужну підтримку Заходу, про патріоти, які нам дуже потрібно. Ну і дійдемо таким чином вже до того, що нам найбільше теж потрібно, це літаки. F-16, зокрема. Дякую вам, пане Юрію. Спасибі, Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, розповів нам оперативну ситуацію, яка є в Україні.